Пожежа сталася в одноповерховій будівлі, яка не експлуатується. На виклик приїхали 30 рятувальників і 7 одиниць техніки. Через сильне задимлення довелось працювати в апаратах на стисненому повітрі. В одноповерховій окремо розташовані будівлі відбувається всередині горіння на площі 60 метрів квадратних. О 9:20 нам вдалося локалізувати загоряння і 9:30 повністю ліквідувати. В подальшому проводився розбір конструкції, проливання та випуск диму. Причина пожежі встановлюється. А причину пожеж встановлюють експерти відділу вибухотехнічних та пожежотехнічних досліджень науково-дослідного експерто-криміналістичного центру. Пожежотехнічна експертиза – це такий вид технічної експертизи, який встановлює місце знаходження осередку пожежі, джерела запалювання та причини виникнення пожежі. Крім того, можуть задаватися питання щодо порушень правил пожежної безпеки, які могли привести чи привели до виникнення пожежі. Фактично, експерти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру можуть точно встановити для слідства, чи був це умисний підпал або ж займання сталося внаслідок порушення правил безпеки. Такі експертизи можуть призначатися як слідчими, ухвалами суддів, так і громадянами, які внаслідок пожежі отримали якісь матеріальні збитки і потребують допомоги нашої в суді, щоб встановити причину і винних в цій пожежі. Пожежники встановлюють первинну причину, яка потім дає можливості слідчим підрозділам або кримінальне провадження порушити, або відмовити в порушенні кримінального провадження. І така робота проводиться чи не кожен день. Утім, це не єдине, чим займаються експерти вище зазначеного відділу. Як відбувається дослідження вибухонебезпечних предметів? У що зловмисники можуть замаскувати вибухівку? Та до чого тут хімія? Відповіді на ці питання вже цієї п'ятниці о 22:50 у програмі «Хроніка подій». Валерій Калетан, Олександр Гоц, ТВ5.